Представники трудових колективів промислових підприємств підтримали опозиційний блок на форумі в Кривому Розі. Зокрема, промисловці схвалили програму нової індустріалізації, спрямовану на підтримку економіки. Вона має забезпечити зростання зарплати, достойні пенсії. Програма «Опоблоку» передбачає зниження податків, залучення інвестицій, нових технологій, підтримку науки і освіти, зокрема, робітничих спеціальностей. Також запровадження страхової медицини. А ще нова індустріалізація спрямована на збільшення видобутку вітчизняного вугілля і газу і зниження тарифів. У нас есть программа и профессионалы, которые успешно развивали предприятия и города. Мы готовы подставить плечо в Раде президенту Зеленскому, чтобы восстановить мир и промышленность. Это даст людям работу с высокой зарплатой здесь, на родине, и достойные пенсии.